Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у цій залі зібрався весь наш університетський рід, уся наша дружня університетська родина. Адже ми відзначаємо свято аграріїв, День працівників сільського господарства. Наша держава була і залишається осередком міцних та усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська нива. Завдяки трудящим рукам такий народ не здолати. Родючість української землі по Божому, можливо, заповіту, спроможна і на нинішньому тлі нагодувати впевнено півсвіту. Ми прагнем, щоб у місті і в селі співпрацювали люди і природа, і щоб на нашій істинній землі господарем був істинний господар. Запрошуємо на сцену ректора університету, академіка Національної академії аграрних наук України Даниленка Анатолія Степановича. Як гості завітають у наш край, на рушнику барвистому підносим їм запашний український коровай. В нім наша дума, найсвятіша правда, сьогоднішній і завтрашній наш день. Тому й несем на рушниковій радок наш коровай, як сонце до людей. Шановний Анатолій Степанович, прийміть, будь ласка, цей коровай від нашої дружньої університетської родини як символ миру, щастя та добробуту. Це ті області, які піддались страшній засусі.
Це дійсно так. Але в чому сутність і відмінність хліборобської справи і град, і ожеледиця, і лід, і мороз, і засух, і буревінь, а хліборобу що? З надією на Бога, завдячуючи своїм хліборобській непростій нелегкій праці, робить цю святу і таку потрібну для кожної людини і для нашої держави справу, щоб був хліб і було до хліба. Не випадково ж кажуть у народі, буде хліб, то буде пісня. Це так. Я безмежно висловлюю щиру вдячність тим, хто безпосередньо працює в навчально-науковому дослідному центрі. Це база і для практики, і це база для підтримки нашого фінансового стану. І я щиро вклоняюсь всім, хто без винятку засіває оту надзвичайно важливу, життєдайну і життєносну ниву щодо підготовки спеціалістів в сфері аграрного сектору економіки. Засіваємо, ростимо, плекаємо з надією. І я знаю багатьох з вас, всіх без винятку, і знаю вашу позицію, шановні мої колеги. Ви щасливі тоді, коли ви бачите результати своєї праці. Ви щасливі тоді, коли ви бачите, як ваші випускники, а після отримання диплому інший напрямок очолюють непрості і нелегкі напрямки, а сьогодні викликів дуже багато, і стають сильними, потужними людьми, яких знають, а стін нашого університету багато випустилось, вийшло знаних людей і голови Верховних Рад, і міністри, і губернатори, і бізнесмени, і народні депутати. Все це так. А чи прийшло, приходило воно само по собі, мої колеги? Ні. Це знову ж таки злет, це знову і падіння, і тривоги, і роздуми, але виходячи з того, що ми єдині в гарних справах, і ми все маємо робити, щоб так було в колективі. Ми маємо все робити, щоб ми один одного підтримали, розуміли, берегли, раділи за успіхи того чи іншого колеги, і разом з тим спішили на допомогу. Це ж не одного року, та й не одного десятка років. Я сьогодні передав Віталію Петровичу там у музеї фотографії з тих документів, коли ще проєктувалися ці приміщення. Це 200 років тому назад познаходили в архівах глибоко-глибоко далеко. А яка історія? А яка вибачка? І все це ви, ті, хто сьогодні нинішнє покоління, і ті, хто пішов у вирі. І я сьогодні з великою вдячністю згадую тих, кого немає, наші колеги, і тих ветеранів, які живі і здорові, дай Боже, і вдячність за їхню науку, за працю. І отой зок, який ми бережемо, ми його маємо зміцнювати, бо в тому і сила кожної людини велична. Пам'ятати і шанувати минуле, і виходячи з формування тієї основи, будувати гарне майбутнє. Разом кожній тоні, кожному кілограмі зерна чи то іншої продукції нашої України твердо переконаний є внесок і нашого Білоцерківського національного аграрного університету. Люба область України поза межами, там працюють випускники Білоцерківського. Там, де найкращі здобутки, там випускники Білоцерківського. Чому? Та тому школа, база, є всі можливості добре навчатися. Для кого це я кажу? Для вас, молоді мої друзі, студенти. Ви сьогодні, можливо, ще й не усвідомлюєте,
Хотілося, щоб вас більше було в цій залі. Не усвідомлюєте ту відповідальність і велич своєї професії, але вмикайте, як та губка. У вас все є. Для того, щоб ви стали майбутніми справжніми фахівцями нашої держави. Базовим, звичайно, мові є і залишається поки аграрний сектор економіки. Зрозуміло, хотілося, щоб ми виходили більш ширше, масштабніше, не тільки як експортний ресурс сировини, а переробна галузь, а це створення робочих місць, а це отримання зарплати, а це надходження в бюджет всіх рівнів, а звідси вирішення всіх проблемних питань, яких дуже і дуже в нас багато в державі. Зрозуміло, ми маємо сьогодні можливість зібратися, не пригинатися, не ховатися, але разом з тим ми маємо бути вдячні і нашим і випускникам, і нашим землякам, і вшановувати тих, хто пішов із життя і раніше у вирій, захищаючи і сьогодні, в теперішній час, наші молоді хлопці і дівчата ціною свого життя бережуть Україну. І ви до цього прилучаєтесь, і вірите, що й будете прилучатись. Найголовніше сьогодні, зрозуміло, це мир, я вам бажаю, це здоров'я, я вам бажаю, це Божої благодаті, я вам бажаю, волю Бога, щоб ми всі були здорові, щоб ми були єдині, щоб ми були налаштовані тільки на гарні справи. А справ у нас дуже і дуже багато, але я твердо переконаний, з таким колективом під силу все. І я дякую вам за вашу працю. Я дякую за ваші тривоги, за ваші недоспані ночі. І зрозуміло, хотілося, щоб ми ще на протязі багатьох-багатьох років, звертаюся, Марія Гриб, до старшого покоління, як взірець, Петро Іванович, ваш і наш працівник технік штучного занесіння, як взірець, можна показати приклад не тільки на Київщині, а й за межами. І таких багато у нас. І молодь, подивіться, скільки захистили кандидатських, і докторських, і працюють сьогодні, і вступають в аспірантуру, і міжнародна діяльність, знову ж таки, Валентина Дмитрова, я відчуваю той прив щодо знання іноземної мови. Я відчуваю. І дякувати Богу, слава Богу, що сьогодні відчувають вже інші. Не всі. Але рано чи пізно ми до цього прийдемо. Все в університеті є, звертаюсь до молоді, щоб ви мали можливість в майбутньому стати справжніми. Сільське господарство, буде б не працював. І залишаємось душі і серці селянином. В селі вранці йдуть дітки в школу. Добрий день! Добрий день! Ідуть старші на зустріч. Добрий день! А де українська пісня? А де оте взаємовідношення? А де ота культура? А де ота інтелігентність, доброзичливість? Ви там черпали, ото наші перші джерела. І ви маєте, молоді друзі мої, примножувати це і нести до людей, унести у світ води. Напередодні нашого свята, я вас вітаючи, попрошу ще одне. Не забудьте привітати ваших колег, не забудьте привітати ваших друзів, не забудьте привітати тату і мам, і бабусів, та приїхавши додому, та й переверніть, можливо, ті старі фотографії, де дідусь ваш, можливо, сидить за штурвалом комбайна чи трактора, а які ще тоді були трактори. Це зараз, в даний час, сьогодні сучасна техніка коштує на півмільйона доларів чи євро, і вона сучасна і легко нею управляти, хоча відповідально. А тоді ж, ой-ой-ой, в яких умовах працювали. Я вірю, знаю, що Білоцерківський завжди був і є, і має бути лідером. Але для цього потрібно працювати, працювати і працювати. А для цього потрібно, щоб ви були здорові, щоб ви Богом були бережені. Ну і сьогодні такий день.
свято, напередодні. То зрозуміло вам гарного святкового настрою. Та будьте ви здорові, зі святом та доброї літа. А можна, хлопці, дівчаточка, щоб ви ці квіти отак щиро піднесли і вклонилися для наших колег зі святом. Відпочивайте, насолоджуйтесь, порадійте зустрічі минулого з одним. І ось таким настроєм вітайте всіх, бо ви заслуговуєте на повагу, шану і вдячність. Спасибі вам, зі святом! Небеса, мені
Мою душу українську, українського роду, українці, то є назва славетного роду. Україна та край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і на рід я Господа молю, зійшли, Боже, Україні, щастя і долю. Вас вітає молодий, але талановитий хореографічний ансамбль сучасного танцю «Промоушен», керівник Юлія Балецька. Коріння краю зацвіте, зійметься ввись і віра, й слава. Стремління в щастя золоте, свята земля цю вібрала. І з неї нива колосить, і хліб дарує. Щиро літом про щастя рідної краси. Шепоче ніжну пісню шито. А зараз до вашої уваги прем'єру твору «Хлібороб» у авторському виконанні вас вітає професор нашого університету Василь Лясота. Шановна українська родина, безумовно, ви погодитесь, що українська земля народжена для високих врожаїв, пісенного пташиного співу та дитячого сміху. Отже, як вже звучало, хліборобом. Батьки у світло поставили, віддавши мудрість і добро. Покійні ангели просили життя серед країв. Небо співа ранкові горіє,
наше зміє, яснодий господар на землі. Мелодія грозна рівна мустуна, видзвонює мелодія пісемно, каміння згладить брана, життя і праця не даремно. Зерно зігріте покладу, в земель прясно, потом щасливу доленьку знайду. Прийде, прийде великим життя полотом, полепшеничне, широке, води славути чоловіки. Небо голубо високе, плинуть щасливі роки. Біле лебедь у чистій воді, і зле бідкря ніжно шепоче, лелеке в гнізді. Не біді, голубо, тихо виркоче, але життя в мирі хвилює, і дозріває в колосся зерно. Добрий день і здалий мудрує на Росії у келих вино. Калина і любиста під вікном, чого ж моїм очам іще бажати? Ну, виходить на подвір'я сива мати. Любиста і калина під батьківським вікном, то мати Україна віншує нас добром. Вас вітає народний хор «Батьківська нива», художній керівник Петро Дроздов, концертмейстер Борис Вітенко. Yeah.
привітав народний клуб «Батьківська Нива», художній керівник Петро Роздов, концертмейстер Борис Вітенко, солісти, студентка біолого-технологічного факультету Фрусевич Альона і Віта Давідовська. Друзі, наші славні, прийміть від нас у цей святковий час душевні, щирі, добрі побажання і музику улюблених пісень. Я вчусь
Вас вітає лауреат та дипломант всеукраїнських та міжнародних конкурсів ансамбль «Вишневий цвіт» Богуславської школи мистецтв, керівник та диригент Задоя Світлана Юріївна, концертмайстер Степаненко Олена Миколаївна.
знаєте, лауреат та дипломат всеукраїнського та міжнародних конкурсів Васильєва